Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції заблокували незаконний канал переправлення осіб, що підлягають мобілізації. Як встановили поліцейські, зловмисники підшукували клієнтів через створену групу в телеграм-каналі, де обіцяли організувати охочим виїхати за межі країни міграційне вікно. З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали спосіб оплати за надані незаконні послуги та повідомляли місце та день майбутнього збору. Як правило, перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, а на роль водія фури організатори каналу ретельно підбирали особу, яка перевозила чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом. За пасажирське місце на рейс до так званого Придністров'я ділки брали по 150 тисяч гривень. Поліцейські встановили місце та дату ймовірного перетину. Відтак, 6 серпня спільно з прикордонниками провели заходи для затримання порушників. Неподалік державного кордону заблокували КАМАЗ. У кузові вантажівки під тентом знаходилося 48 чоловіків з різних регіонів віком від 21 до 48 років. На порушників правоохоронці склали протоколи за кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення організаторів нелегального каналу міграції та інших причетних осіб.